Єгипетська компанія замовила у комбінату «Азовсталь» групи «Метенвест» 1900 тонн листового прокату з підвищеними міцновластивостями. Хоча з цими клієнтами металурги співпрацюють не вперше, цього разу вимоги до продукції були нові, дещо жорсткіші, розповідає Руслан Сагіров. Повищені требування по пределу текучості, временному сопротивлению розриву, по долі в'язкої составляючої на ударних образцах і при испытаниях падающим грузом. Аби виконати замовлення, фахівці технологічного управління опрацювали хімічний склад сталі. Спочатку протестували нову технологію прокатки листів, а потім стали до виробництва. 7 февраля данную продукцию мы уже отгрузили из цеха, и 16 февраля данный металл уже был направлен судном непосредственно к заказчику в Египет. І вже 5 березня матеріал взяли в роботу в Єгипті. На комбінаті запевняють, клієнти продукцією задоволені. Металурги готові і далі працювати за такими критеріями. Даний метал був прийнят нашими контролерами АТК, був прийнят сторонньою організацією. Ввиду того, що ми отримали удовлетворительний результат, ми згодні працювати і тільки за те, щоб нам видавали нові закази з такими ж требуваннями. Усього з минулого року з комбінату «Азовсталь» групи «Метенвест» до Єгипту відвантажили майже 10 тисяч тонн металу. Валентина Чурікова, Артем Карабецький, телеканал «Донбас».